Вітаю, котики! Ми з наймилішенько тому світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом протестувати дуже смачненьку палетку від iHeart Revolution. Ананасик – справжня літня знахідка. Також буде лімітка від Fenty Beauty і дуже багато блисків від Fenty. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Я не знаю, як у вас, друзі, у мене таке відчуття, що літо пройшло повз мене. Уже середина серпня, я озирнулася, я не відпочила, я ніде не купалася, вижила і на тому добре. І не дивлячись на те, що літо відверто не мій сезон. Є якесь таке відчуття прикрості, що літо таке фюх, і все, його нема, бо хоч будні у мене від душа до душа, попітніла, помилася, попітніла, такий кругообіг, потовиділення в природі, влітку є свій шарм, це можливість вивільняти фантазію, будь-які свої косметичні забаганки, хочеш неонові кольори, хочеш сяючи на всю повіку. Мені просто здається, що літо – це якраз період, коли, якщо у випадку ви там в інші сезони собі щось не дозволяєте, то влітку ніхто нічого не скаже. Якщо вам якось дискомфортно, що вас занадто яскраво, то влітку можна робити будь-що і всім пофіг. Неонових кольорів я сьогодні не обіцяю, крім моєї ковтинки. Я, до речі, стему замовила, дуже вражена якістю. Подобається і сама тканина, і відтінок дійсно такий яскравий, як він на фотографії був, знаєте, очікувані реальність, воно співпало. Але сьогодні хочеться погратися з формою, не знаю, що там з текстурою тіней буде, бо від iHeart Revolution навряд чи варто чекати чогось революційного, тим паче, що палетка не така уже новенька. На щось у нас будуть повторні враження, на щось перші, і у мене така краса від Fenty Beauty для вас, божечки. Я дуже-дуже хочу її затестувати на обличчя, тому сьогодні ми будемо бавитися просто з усім, що є, і очі, і обличчя, і губи. Готуйте собі щось смачненьке, бо моя ковуся вже готова. Я сьогодні для себе обрала справжній кисляк. Zambia AAA від 25 Coffee Roasters. Підозрюю, що AAA – це ініціали фермерів, які вирощували зерно. Це прям класична арабіка, без яскраво вираженої гірчинки, воно кисле, виноградне, навіть грейпфрут відчувається, такий фруктово-ягідний букет, і на мій смак. Чим на вулиці спекотніше, тим легше мені п'ється кава, яка якраз кисла. Це моя порада, якщо вам важко в спеку, то спробуйте щось більш кисліше замовити, воно реально якось легше відчувається. І коли у нас є змога поласувати улюбленим, кому ми маємо бути вдячними? Звісно ж, захисникам і захисницям. Не буває маленьких донатів, це дуже просте правило. Вони нищать русню, ми їх підтримуємо. Боже, помилуй. Я починаю з вуст. Наношу масочку для зволоження, бо з обличчя сьогодні не варто починати. Я знаю класичну якість iHeart Revolution, там якщо буде висока пігментація матових, то скоріш за все вони будуть сильно сипатись. На очі я нанесу консилер на верхню повіку, щоб прибрати якусь дисколорацію. У мене це консилер від Catrice, у нього середня щільність, він не легкий, не занадто щільний. Якраз як база для тіней підходить ідеально. Я згадала про існування у мене такого висвітляючого крему. Essence це називає Brightening Under Eye Cream. Це зимова лімітка у них була. І це як консилер з відтінком трошки персикового лосося. Мені здається, що це прям дуже добре для світлої шкіри, тобто, скоріш за все, якщо ви мого відтінку чи навіть світліше, вам такий коректор підійде. І коли я тільки купила цей крем, я ним прям постійно користувалася, а влітку, коли постійно пітніше, я просто про нього забула. Ну, бо ти намагаєшся мінімізувати шари нанесення макіяжу і використовуєш або тільки тон, або тільки консилер, щоб коли ти пітнів, з тебе не сходило мільйон шарів тої косметики. Я не знаю, як на камеру, мені в дзеркалі дуже сильно помітна різниця, погляд прям свіжий. Тобто навіть якщо ви сильно не виспались, оця фігулінка,
дійсно непогано приховує, ну, набряк воно не приховає, бо набряк це у нас фізичний прояв, але колір зневілює, якщо є якісь там темні кола. Нарешті ми з вами дісталися до палітри. Revolution от вміє собака робити гарно. Це у нас ананасик, Pineapple Pellet, тут 22 грами продукту на 18 рефілів, щедро, мені подобається, Revolution, ставлю вам лайк. Ти тримаєш це в руках і цим хочеться користуватись. Підбірка відтінків, оформлення, це силіконова кришечка. До речі, коли такі огляди палітри роблю, завжди бувають питання, чи брудниться палітра, бо це все-таки не пластик, це як таке прорезинене щось силіконове, легко все прибирається. І вологою серветкою, антисептиком можна пройтися за бажанням. Єдине, що якщо туди сяючі потрапляють на цей силікон, то сяючі самі часточки, оці блискітки можуть залишитися, але я не думаю, що для вас це буде якась проблема. Ну, гарно це, дійсно гарно. Тут прям відверто літня гамма і матові яскраві. В принципі, я уявляю, що тут можна нюдове зробити, але тут буквально одна чи дві опції буде нюдових, всі інші це буде або вкраплення матового яскравого, або вкраплення сяючого яскравого. Якщо ви фанат формули Revolution ще з часів там персику, що у них авокадо і персик одні з перших виходили, то я думаю, що вам вся ця серія буде подобатися. Дуже манить відтінок Upside Down, це дуже красивий матовий. Зеленуватий, куди його, що ним рухатись, в яку сторону, я навіть не знаю. Зараз буде політ фантазії, куди захочеться, туди і буду ліпити. Давайте з внутрішнього кутика почнемо набивати спочатку. Як це гарно, це відтінок такий якийсь лаймовий. Він розбілений, тобто пастельний доволі таки, але на шкіру переходить чудово. Слайст. Жовтенький. Давайте спробуємо поруч з зеленим нанести жовтий. Дуже-дуже прикольно. Видно, що і зелений, і жовтий на шкірі. Звісно, це не так яскраво, як в рефілі. Щоб воно було прямо ідентично, як у рефілі, то треба на білу базу фігачити. У мене сьогодні немає бажання користуватися базами, тому ми з вами ліпимо, як є. Давайте вліземо в джелі. Це дуже красивий помаранчевий. Куди його сюди? Давайте спробуємо наверх. Сипеться. Уже бачу, що сильно сипеться мені на рухому повіку. Але відтінок дуже гарний. Він не брудний помаранчевий. Він більше до якогось такого не до неонового, як ручка мого пензлю. Беремо відтінок Juiced. Це щось між помаранчевим і рожевим. Дуже... Ох, як красиво! Можливо, я вам збрехала, що неонових не буде. Воно на шкірі розкривається ніби з якимось неоновим підтоном. Беру джем на нижню повіку, ніжно-рожевий. Тут двоє, а, більше, три рожевих різної інтенсивності. Давайте джем, потім Pink Sands, чи навпаки треба було. А, вони дуже схожі між собою, то без різниці. Я хочу спробувати відтінок Sweet піднабити у внутрішньому кутику, бо він має бути дуже яскравим рожевим. Є одразу такий нюанс, що відтінки, які в одній гамі, тобто там сімейство рожевих, наприклад, вони дуже між собою схожі. Якщо ви три рожевих різних поруч наносите, то сильної різниці між ними по факту немає. Навіть чотири рожевих у мене, хіба що той, що поверхній повіці, він відрізняється, бо в ньому багато помаранчевого. Те, що на нижній повіці, воно прям якось все зливається між собою. Перед тим, як лізти в міцелярку і щось вирізати, я на форму, яку ми зараз уже з вами набудували, піднашарую кольорів, щоб воно виглядало яскравіше. Виходить, що я приблизно намітила, куди мені що подобається по розміщенню. І далі я вже впевнено багато-багато
самого рефілу набираю і намагаюся до шкіри причепити. Я в шоці, наскільки це дійсно яскраво виглядає. Я коли дивилася на рефіли, мені здавалося, що буде щось кольорове, але на шкірі це виглядає не менш гарно, ніж в самій палітрі. Тобто мені чомусь здавалося, що при переході на шкіру не буде так гарно, як я зараз бачу перед собою. Далі я трошечки допоможу собі ватними паличками і міцеляркою. Міцелярка у мене від Simple, це польський бренд, наскільки я пам'ятаю. Я вам її показувала, але нагадаю, бо це реально найкраща міцелярка, яку я зустрічала. Якщо ви дивилися моє відео з доглядом, ви знаєте, що я не фанат міцелярної водички, я завжди користуюся гідрофілкою, але з тих пір, як у мене Simple з'явився вдома, то я користуюся прям цією міцеляркою, я сама купувала за свої гроші, замовляла сайту Єви. По формі виходить щось приблизно таке. Я зробила спеціальні зони, куди я буду вставляти, ніби сяючи. І тут мені важко, бо дуже багато красивого, куди що ліпить, воно все таке прям дуже як металеве. Сюди оцей золотий гарно. Ні, о, персик. Так. Сріблястий я, напевно, залишу для внутрішніх кутиків. Давайте почнемо з персику. Дивіться, як зручно пальчико-примірка. Одразу видно, що куди пасує. Я оцей персик. Персик – це Hummingbird. Я вліплю на нижню повіку. Тут чому важливо почати саме з детального нанесення, щоб я не перекрила сяючи матові. Бо у нас тут все-таки якась форма вимальовується. Так. Я бачу, що пензель переносить, але важливо пальчиком собі потім допомагати, бо відтінки – це така формула трошечки неоднорідна. Вона ніби з шматочки складається, і щоб досягти прям красивого однорідного сяєння, треба трошечки розтерти за допомогою подушечок пальців. Я думала, що палетка з кавуном, її навряд чи щось перестрибне в плані літніх відтінків, бо кокос, наприклад, він хоч і звучить, о, кокос, буде щось таке прям літнє. Кокос, насправді, мені дуже така якась ніжна нюдова палітра, а кавун, він прям вах. І зараз те, що я бачу, мені навіть ананас більше, ніж кавун подобається. Айст так само на пензель набираю. А тут взагалі сатинів немає. От чому мені подобається ця палітра, все, до мене дійшло. Тут всі сяючі, вони повноцінно оцей красивий фініш і Heart Revolution, ніби металік фольгірований навіть якийсь, бо це набагато потужніше, ніж в їх, наприклад, металевих палітрах. Бо це видно з космосу. Мені здається, з цим макіяжем як якийсь екзотичний фрукт. Гуава якась, маракуя. Є рожевий, зелений, дуже-дуже все соковито. А давайте зараз якось поєднаємо ці три. Як я не знаю, на одне око це все вліпити. Я беру рожевий сироп, він так називається. Пробую викласти його вздовж помаранчевого. У нас зараз буде просто такі ніби полоси кольорові. Спочатку верхня полоса, це у нас сіропчик, помаранчевий, та я ж взяла, щоб не злитися тут з усім, Caribbean Sea. Він такий як, не те щоб дуохром, але це щось і бронзове одночасно, і помаранчеве. Ну, мені здається, воно ніби, чи у мене в голові дуохромить, чи просто відтінок такий, знаєте, не плаский. І останній рядок у нас краун, бо зелений аж занадто красивий. Господи, що я тут тільки не наліпила? Знаєте, все одразу, все найкраще одразу. Є оці цукерки такими полосками, вони дуже кислі в цукрі зазвичай. Як вони там обзиваються? І в рошені такі є, і американські цукерки таких
повним-повно. Я зараз спробую золотішку Tropical Gold. І виходить, що ми з вами використаємо всі сяючі, окрім відтінку Sugar, але він сюди мені затемний. Золото у внутрішньому кутику під наб'ю. Я думаю, що це буде симпатично, бо тут реально формула ідентична у всіх сяючих. Бачите, наскільки воно виразно виглядає, навіть якщо на матовий нашаровуєш. Воно прям егегей. На мій погляд, щоб зрозуміти, куди далі рухатись, треба оформити обличчя, бо так я зараз важко сприймаю загальну картинку, але загалом від палітри максимально приємні враження, бо навіть матові настільки соковиті, що тут не знаєш, від чого отримуєш більше задоволення, від сяючих чи від матових. Я хочу перед тональним нанести сироватку, щоб тон ліг гарно. У мене тут все одно вже все, що було після вмивання, давно смокталося в шкіру. Тут нічого не видно, не помітно. Так, давай, сироватку вилазь. З вуст я також стираю догляд. Чекаю пару хвилиночок, поки вбереться сироватка. Бо це як між доглядом, перед тим, як крем наносити, закріпляючи сироватку, неважливо, чи це догляд, чи це тональне, все одно варто почекати, поки кожен з етапів, який ви на себе нашаровуєте, зробить свою справу. Тональне я сьогодні беру від Revlon Color Stay. У мене відтінок 110 Ivory, він з SPF-ом. Я набрала собі на ручку і з руки вже набираю на обличчя. Я купувала для сухої шкіри, не тому, що у мене суха шкіра, у мене шкіра навпаки жирна. Просто мого відтінку світлого не було на момент замовлення на сайті. І я подумала, що ну Бог з ним, буде для сухої шкіри хоча б мого відтінку. І знаєте, я не пожалкувала. Це не настільки якийсь супер зволожуючий тон, щоб він для жирної шкіри, навіть хоча написано, що він для сухої, він для жирної шкіри також підходить. Беру бронзер. Кремовий від Catrice. Обожнюю цю штукенцію. Хоча не мій улюблений формат, коли роблять продукти з піпкою. Але, в принципі, навіть до цього призвичаєшся. Головне, що тут відтінок крутий і розподіляється продукт. Сам розподіляється. Тобі не особливо треба якось заморочуватися, щоб у тебе тут не було плям, заліпуньків якихось. Тобто бронзер, який тобі допомагає, а не заважає. Для носа я візьму контур від Images. Банально, бо тут зручно наносити за допомогою такої ніби ручки. Все дуже делікатно. І також вилиці одразу підріжу іншою стороною. Мені так подобається. У мене тут новенька пудра. Я хочу її затестувати, що у мене нічого не відкривається. Мені здається, що це має бути прикольно. Це Essence Live Life Coral Mattifying Powder. Вона нічим не пахне, але мені здається, вона має бути така максимально вуальна. А я якраз не хочу якогось суперщільного покриття. У мене тональний достатньо криючий. Зараз додамо ще більш виразності з допомогою контура від Romand. Він доволі прохолодний і при комбінації і бронзеру, і контуру вийде щось таке не занадто холодне і не занадто тепле. Тим паче, що цей контур від Romand, він так само, як і бронзер, якось сам себе наносить. Бачите, настільки рівномірно, що тут, мені здається, закритими очима можна себе контурувати і все одно не наробиш біди. Одразу давайте до солоденького. У мене тут літня лімітка від Fenty Beauty. Мені привезла підписниця за кордону, за що тобі величезне дякую, котику. Це відтінок Fresh Peach. Тут у нас блашлайтер, по суті, так і написано, він блаш плюс хайлайтер, хук ап. У нас буде щось таке Smooth Gleam for Cheeky Peachy Sheen. Я думаю, що це можна і як хайлайтер, і як блашлайтер, в залежності від того, як вам буде до вподоби. Пакування – відвал всіх можливих місць. Воно таке ніби голографічне в якоїсь мірі. Це не Китай, вироблено в Італії.
з того, що я бачила в інтернеті, цей відтінок має бути таким трошечки дюпом на нарс-оргазм. Скільки років тому нарсу, і все одно всі роблять щось схоже. Ну, першими, напевно, ну не першими на ринку, а тренд задали Rare Beauty зі своїми сяючими рум'янами. І зараз інші бренди підтягуються, випускають також щось для щічок прям максимально хайлайтерне. От ще трошки і буде хайлайтер, але все-таки для мене це більше топер на рум'яна. І я сьогодні хочу це використати окремо, без якоїсь бази, подивитися. От у нас з вами тільки контур, і буде замість рум'ян одразу цей блашлайтер. Цей момент чогось дуже гарного, коли ти набираєш вперше. Тут є окремі блискітки золоті, я їх прям бачу одразу. І переношу пензлем. Спочатку пробую набирати поменше, бо я не знаю, наскільки інтенсивно це буде переходити на щічку. Краще потім донашарувати, ніж спонжем прибирати надлишок. Набирається доволі так літюче, тобто рефіл розлітається при наборі пухнастим пензлем, але не критично. Це настільки вуально переходить, і при цьому мені здається, якщо порівнювати з Rare Beauty, ну те, що на хайпі давайте візьмемо, то Fenty набагато більш приземлено виглядає, бо Rare Beauty це реально майже хайлайтер. Fenty я не бачу прям настільки аж хайлайтерного відблиску. Це підсвічення, але більше як для такої помірно спокійної панянки. Я тут уже більш сміливо нашаровую на яблучка. Я розтягнула вуально до скроні і тепер на яблучка, прям не жаліючи продукту, додаю, щоб подивитися, на що цей блашлайтер здатний. Це дуже гарно. І що мені подобається, це не настільки тепло, як я спочатку подумала, що аж занадто багато золота вилізе на шкіру. Давайте спробуємо на носа піднашарувати. Мені подобається, що тут хоч і є кольорова база, ну, явно у рум'ян є оцей персиковий підтон, але це не вилазить на вас аж настільки кольорово, це реально вуально. А Fenty що каже, що це має бути глім. Ну так, такий легкий якийсь перелив. Мені зараз максимально імпонують тренди, які нас оточують з цими всякими блашлайтерами, бо я люблю сяюче обличчя. І я прям насолоджуюся періодом, поки бренди випускають те, що прям мені до душі. Хайлайтер прям хайлайтер. Для вилиць я візьму Catrice, бо я ніяк не можу ним насолодитися. Дуже класна формула. Це серія Seeking Flowers, весняна лімітка у них. Максимально дорого багато виглядає. І можна так само спочатку ледь помітно нанести і донашаровувати до сяйва з космосу. Я не знаю, що це за день такий, що мені прям все-все подобається. І шкіра гарно вийшла, і макіяж очей. Треба закінчити, звісно. І цей хайлайтер, він cream to powder. Тобто ви в теорії можете навіть на вилиці також пальчиком наносити. Воно потім трансформується в пудру. З очима. Давайте закінчувати. Я протягну трошечки вище відтінок Iced, щоб він тут не обрубався. Навпаки, хай сяє мені тут майже в хайлайтер уходить. Мені здається, щось в цьому є. Дуже незвична форма. Беру відтінок персиковий Hummingbird. Hummingbird, напевно. Трошечки пальцем піднаб'ю, ніби уводячи в шкіру, уже не як прям пігментовано, а залишками фактично, так в зону хайлайту і блашлайту уводжу, щоб воно ніби з'єднувалося. От мені ніби чогось не вистачає тут, але з іншого боку і одночасно так красиво, що я не хочу це зіпсувати. Давайте
Напевно, слизову профарбуємо. Буде якось більш зрозуміло. У мене є красивий рожевий відтінок від Color Intense. Ой, а він аж занадто малиновий. Ні-ні-ні. Мені треба щось більш таке, от як у нас по нижній повіці. О, теж Color Intense, але вже не з мавкою. Їх класична серія Be Bold. По-моєму, цей відтінок називався Полуниця. Його і в слизову, і трошечки стягую на саму нижню повіку. Думаю, сюди б можна було якісь аквалайнери додати, можливо, якісь фігурки, але мені гарно так, як воно є. Тому, на диво, я просто залишу те, що створила, тінями, і хіба що доповню кольоровою тушю. Ні, хочеш сюди? Пані Лулу. Ой, господи. Все, я нарешті заспокоїлася з тим очима. Мене все влаштовує, мені все подобається. У нас з вами залишилися фінальні штрихи. І зараз у нас буде з вами невеличка свотч-паті. Бо я хочу вам показати всі відтінки близькі Fenty, які маю. Раз уж у нас сьогодні таке перше враження від лімітки Fenty, то також зацінимо її Gloss Bomb. Розпочну я з відтінку Fenty Glow, бо це, мені здається, самий перший відтінок, який взагалі виходив в цій формулі. Я покажу все на губах і потім виберу якийсь один, який на собі залишу. Фініш дуже вологий, відтінок не мій якийсь найбільш улюблений, його я люблю носити з олівцем, щоб був якийсь контур, а не окремо як блиск. Дуже часто зараз цю формулу порівнюють з Maybelline Lifter Gloss. Мені здається, що Fenty все-таки відрізняється, Maybelline більш, ще більш щільний, якщо Fenty щільна, така текстура може там десь потрапляти, якщо волосся по-любому буде липнути, та й загалом блиск невагомий на вустах. Це прям так жирненько, дуже класно для сухих вуст. Зараз покажу відтінки, які мені більш подобаються, тоді далі поговоримо. Champ Stamp Fantasy. Він уже краще підходить для того, щоб носити його в соло. Це прозорий такий золотавий з великою кількістю блискіток. У Fenty формула дуже сильно ароматизована. Тут запах такого якогось... Інколи мені здається, що печива, але потім якось і дуже цукерочно, дуже солодко, одним словом. І присмак також в роті є, він не гидкий, але дуже солодкувато блиск відчувається. Мені здається, що це хоч і супер кайфова формула, якщо ви полюбляєте загалом, дуже таке щось жирненьке на вустах, але не всі її оцінять. Якщо ви хочете максимально невагоме якесь покриття, як олійка, то це точно не олійка. Я не спеціально, але в мене так вийшло, що я почала наносити з найменш улюблених до найбільш улюблених, рухаючись. І зараз на мені відтінок Cake Shake. Я його купувала в помадка Store. Мені здається, що це така дуже універсальна цяцька, підійде будь-якому підтону шкіри. Воно хоч і виглядає доволі так золотаво в тюбику, по факту на губах це золотавий перелив, але це не занадто бронзовий якийсь відтінок. Дуже нейтральний блиск, який можна хоч з контуром, хоч без контуру. Аромат такий самий, як і у попередніх блисків. Ну, оцей мені прям дуже подобається. Це не щось, що ви не можете замінити від іншого бренду. Мені здається, близькі навіть і у бюджету можна щось подібне купити. Але у Fenty стійкість. Ви наносите і дуже-дуже довго губи зберігаються от в такому вигляді. Тобто воно як волого виглядало, так ви поки не поїсте чи не поп'єте, воно так і буде триматися. Це мій такий number one. Саме для мене відтінок Hot Chocolate. Купувала в магазині, який не дожив до сьогоднішнього дня. Cosmetic Deals називався, у них і сайт був, і інстаграм, все, магазину нема. Я дуже-дуже сильно закохана в цей відтінок. Це не от та косметична покупка, якою мені
аж шкода користуватися. Знаєте, коли тобі настільки щось подобається, що ти відкладаєш, дивишся на то і просто тішишся від того, що воно у тебе є. На мій погляд, це найбільш сексуальний відтінок. Я коли фарбуюся цим блиском, ну все, мені до вподоби і глянець, і фініш, все дуже прекрасно. Тут такі блискітки, вони вже не золотаві, тут ніби рожевий шимер в дуже такому прохолодному відтінку какао, можна донашаровувати. Блиск дійсно дуже густий, тому якщо з ним переборщити, ну, ефект буквально ніби у вас рідке скло, але чим більше ви нашаровуєте таку формулу, тим більше вона відчувається. Ну, це просто. Якщо мені треба було б перекупити з всіх близьких Fenty лише один, чи взагалі питання, чи я б хотіла їх перекупити, то я б точно взяла повну розмір, бо у мене це все мініатюри відтінку Hot Chocolate. Це виділюється. Я, напевно, з ним і залишуся на вустах. Мені все прям ідеально зараз. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take. Pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it repetition. Ну, в тіньочку максимально приємно. На сонці, звісно, вже спекотно. Дивіться, наскільки насиченіше на вулиці виглядає макіяж, ніж під софтбоксами. Я його приблизно так в дзеркалі і бачу. Ну, кайф, що? Зараз з задоволенням прогуляюся по Кавусю, вигуляю це прикрасіє, буду тішити людей на вулиці. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are over. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Для мене надзвичайно важлива ваша активність. Лайки, коментарі, перегляди, все-все-все, що ви робите з відео, будь-яка взаємодія з моїм контентом розцінюється Ютубом як цікавість. Таким чином канал розвивається, відео потрапляють в рекомендації. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банку Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму, і QR-код від мого Instagram, якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Палітра однозначно моє так. Якщо ви будете користуватися нею без бази, це гарно, з різними олівчиками, з білою базою, це буде ще краще, але навіть без того всього, мені здається, це дуже хороша якість. І саме підбірка кольорів, я не очікувала, що вона так гарно буде виглядати на шкірі. Дивилася на неї, ну така, ну окей, будемо сьогодні щось таке літнє знімати, але, блін, коли воно переходить на шкіру... Блашлайтер Fenty також вразив. Я переживала дещо, що буде забагато пігменту, що щічки будуть такі прям, як від Rare Beauty, там дуже легко переборщити і може бути така, як пляма. Коли ти часто користуєшся продуктом, ти звикаєш, але все одно треба тримати в голові, як то наносити. З Fenty, мені здається, хоч ти правою рукою, хоч ти лівою ногою наносиш, воно все одно ляже класно. Бо я нашаровувала багато, і я не бачу якихось різких переходів, якихось плям. Це все наживо виглядає неймовірно. Щодо доволі розпіарених блисків Fenty, чи вартують вони своєї вартості, в якомусь сенсі так, в якомусь сенсі ні. Коли я купувала свій перший блиск
достатньо вже багато років тому, мені здавалося, що це просто найкраща формула в світі. Зараз стільки всього понавиходило, ну от на даний момент, на 2024 рік, що мені здається, ви у Нікс, у корейських брендів, Періпера той самий, можете купити формулу, яка навіть буде ще краща, бо вона буде більш невагома. Фенті залишається доволі відчутним на вустах. І хоча я не ставлю цей глосбомб на якісь там задні ряди свого макіяжного арсеналу, але все-таки уже є щось, що б'є в моїй голові п'єдестал, да? Фенті вже не на п'єдесталі. Наприклад, я докупила собі Клінік Блек Хані саме в формулі близько. Ну, там точно воно вище, ніж Фенті стоїть, ну, в моїй голові. Періпера, 06 відтінок, той блиск, хто просто розрив всіх можливих місць. От що я згадала, після того, як я на каналі показувала свій перший Maybelline Lifter Lip Gloss, бронзовий відтінок, здається, я одну з перших купувала. Ви мене просили порівняти з Fenty, якщо є така можливість, і от згадала, можу порівняти. Аплікатор, так, дійсно, у Maybelline також такий масивний. Обидва блиски дуже пігментовані і щільні. Що Lifter Gloss, що Gloss Bomb. Післясмак також є, що у Maybelline, що у Fenty, але мені здається, вони все-таки не ідентичні. Maybelline ще більш важко відчувається на вустах. Та, це дуже глянцево, це дуже дзеркально, довго відчувається і довго залишається. На вустах, напевно, пролонгованість блиску, там, тому така і довга, що він носиться класно, бо він прям такий масивний. Чи варто платити набагато більше і купувати Fenty? Я думаю, що це суто від бажання підтримати бренд залежить. Якщо ви купите Maybelline, я не думаю, що він буде аж сильно якось гірше, ніж будь-який Fenty. Так, друзі, мене зараз з'їдять. Лулу сьогодні без попони, дуже активна. Тому ми з вами зараз закругляємось. Зараз Лулу піду це вигулювати. Розказуйте, які у вас враження. Мені здається, що те, що я прагнула передати, таку літню атмосферу, у мене 100% вийшло передати. Тому я точно задоволена. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Пообіцяйте, що будете берегти себе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось. Нових відео!